Прометей у грандіозному чвертьфіналі Єврокубку. 19 квітня, 19.00, арена Рига. Спеціальний гість – українська співачка Маша Кондратенко та українські запальні черлідерки Red Foxes. Квитки для українців безкоштовні. Всі кошти від квитків будуть перераховані у фонд «Юнайтед-24» на придбання автомобілів швидкої допомоги для України. Приходь та підтримай українську команду у чвертьфіналі.